Чимало українських сімей вже переконалися в дієвості сонячних енергетичних систем, але попри це є й ті, які досі сумніваються у їх дієвості, чи то у тому, що така альтернатива саме для них. Сьогодні це питання спробуємо більш детально розглянути із нашим ранковим гостем, керівником приватного підприємства «Era Ukraine» Василем Жуковським. Доброго ранку. Добрий ранок. Чому і чи варто, власне, українським родинам ставити сонячні енергетичні системи? Ну, насамперед, варто ставити для енергозбереження. Тобто, перш за все, ви економите кошти на електроенергії. По-друге, крім того, що ви економите кошти, ви так само можете продавати державі надлишок ваших кіловат. Наскільки зараз це просто робити? Чи необхідна для цього якась додаткова документація? Якщо просто звичайна фізична особа вирішила собі встановити сонячні енергетичні системи? Ну дивіться, перш за все, для того, щоб встановити сонячні системи, фізична особа має мати земельну ділянку, де це має встановлюватись, і житловий будинок. Тобто без житлового будинку і земельної ділянки встановити сонячні панелі неможливо і підключити їх за зеленим тарифом. Тобто, в першу чергу, це має бути зареєстрований будинок, так? Так, на фізичному має бути акт про земельну ділянку або витяг з державного реєстру про земельну ділянку і так само витяг з державного реєстру про власність на будинок. Ви, в принципі, з усіх всіх питань консультуєте, так, свого так, звичайно, клієнта, звичайно. І він розуміє, до звичайно, чого потрібно ми так само, крім того, що консультуємо, ми так само перевіряємо кадастровий номер, чи дійсно земельна ділянка знаходиться, цільове направлення земельної ділянки є для будівництва. У нас були випадки, що виходили за межі земельної ділянки для будівництва, а інша земельна була ділянка для сільського господарства. РЕС нам вже це обмежував, ми мусили переробляти каркас і вносити на межі земельної ділянки. Ви сказали про те, що українські сім'ї можуть не лише заощаджувати, а й заробляти. Яким чином і про який заробіток, в принципі, може йти мова? На сьогоднішній день по зеленому тарифі у нас за кожен кіловат держава приймає по 0,163 євроцентри за кіловат. Угу. Тобто, якщо ви встановили станцію і згенерували в мережу, наприклад, візьмемо стандартно 5 тисяч кВт, в літній період можна станція згенерувати, віддати в мережу 5-6 тисяч кВт. Спожили ви 800 кВт, різниця 5200 по 0,163 євроцентри, вам держава вертає на карточку кошти. Це все ви подаєте ці документи, подаєте в РЕС, надаєте реквізити карточки, на яку буде перераховуватись кошти, і спокійно отримуєте ці кошти. І досить приємний бонус. Да, да, якщо да, говорити да. про встановлення сонячної енергетичної системи без мети заробітку, а тільки для того, аби використовувати її винятково у цілях тих членів сім'ї, які проживають, так? Які критерії варто враховувати, щоб чітко розрахувати там потужність і розміри цієї системи? Ну дивіться, розкажу вам так. На сьогоднішній день Волинська область, ну, дуже погана генерація. Погода нам не підходить. Так, да, погода, особливо грудень, січень, листопад, грудень, січень місяці, угу. У нас практично дуже низька генерація. І станції видають дуже маленько. Якщо навіть ви хочете встановити сонячну станцію тільки для власного споживання, ставиться станція, гібридна станція, яка може споживати від сонячного світла, так само може споживати від електроенергії, від електромережі. Тобто таким чином можна ставити такі станції. Ну, наприклад, 5 кВт буде достатньо для будинку, 5-10 кВт. Ви сказали про те, що от в зимовий період генерація значно менша. Значно. Якщо ми говоримо про якийсь похмурий день, дощовий день, ситуація така ж сама, така чи ні? Така ж сама, ідентична. А може бути так, що впродовж сонячного яскравого дня вироблялася енергія, вона зберігається чи ні? Так, можна ставити додаткові акумулятори, але вони досить дорогі і поки що вони
5 років гарантії на акумулятор, ну, в принципі, вони себе не окупляють. Ці акумулятори ставляться для того, аби оцю енергію отримати і потім на інший день використовувати можна. Я пропоную подивитися фотографії, як виглядає ось ця сонячна енергетична система, так, сонячні панелі, і спробуємо дещо трішки прокоментувати разом із вами. Здебільшого, от, їх, власне, ставлять на дах будинку. Наскільки міцне це кріплення, тому що в нас погода волинська така, знаєте, характерна, і інколи бувають дуже сильні вітри і зносить кришу. Чи варто хвилюватися за безпеку в такому випадку? Панельки ставляться на крокви. Угу. Тобто ми їх прив'язуємо, закручується гвинтошуруп в кроку, до них кріпиться оцинкований профіль надійний. І тоді цепляємо панелі. У нас були випадки, оце все кріплення, воно навпаки скріплює кришу. У нас були випадки, що під час бурі, там, де були встановлені панелі, криша залишилась цілою, а там, де іменно не було їх, не закріплена, половина, ну, пару шиферин було знято. Так ви свого роду укріплюєте ще й дах, так? Да, да, а да, який да. дах оптимально підходить для встановлення сонячних панелей? Оптимально металопрофіль, металочерепиця, так само підходить дуже хорошо шифер. Черепиця, звичайна черепиця – це саме хуже, що може бути. Шифер, металопрофіль – це ідеально. Якщо немає ось цього ідеального даху, якою може бути альтернатива? Ми будуємо конструкції з чорного металу. Або може бути оцинкований метал, це вже за, як клієнт нас скаже, що будувати. Наприклад, хтось хоче, я хочу оцинковку, інший каже, мені достатньо чорного металу. В основному будуємо з чорного металу. Робиться каркас, може бути поворотний каркас, тобто змінюється угол повороту на літом, він більший, більш пологіший, під 25 градусів, зимою до 67 градусів настоячи. Тобто сонечко низько і краща генерація. В нас, знаєте, ще всі люди дуже бояться ремонту або якихось будівельних робіт поруч із своїм будинком. Скільки часу триває ось це встановлення сонячних енергетичних систем? На який період потрібно розраховувати клієнту? До 5 днів. 3-5 днів ми повністю закінчуємо монтаж. Приїжджаємо, монтуємо і за 5 днів. Якщо зосереджено говорити про, власне, виробники сонячних панелей, які зараз представлені на ринку, якими користуєтеся ви, і що, власне, можете сміливо радити своїм клієнтам? Дивіться, всі панельки, в принципі, виготовляються в Китаї. Будь-які, які б не взяли самі топові панельки, вони всі йдуть з Китаю. Панельки є топові, які входять тієї родин список. Це список Bloomberg. Вони входять основні Jinko Solar, Ja Solar, Ryzen, Trina. Це такі основні, популярні, які ми в основному ними і користуємося. В 19-му році, звичайно, було дуже великий наплив різних панельок, завозили з Китаю все, що попало, і встановлювали, що було дешевше, то й встановлювали. Чи можна так неозброєним оком зрозуміти, наскільки хороша ось ця панель сонячна, чи ні? Ні. Тільки професіонал може зрозуміти. Да. Як правильно за ними доглядати, чи потрібно за ними доглядати? Тому що так, звичайно, потрібно доглядати. В залежності, де розміщені панелі. Якщо панелі розміщені десь в середині села, де немає машин, звичайно, там буде менше пилу. Літом дуже, якщо біля дороги стоять панельки, пил знімається, осідає на панелі, вони втрачають до 10-15% генерації. Ви підійшли, провели по панелі, якщо вони дійсно в пилюці, бажано їх помити. Мити обов'язково або зраночку, ну бажано з самого раночку мити. Для того, щоб впродовж дня так можна було згенерувати? Так, дивіться, діло в тому, що протягом дня панельки дуже сильно накаляються. Коли сонце, літом, жара, вони дуже сильно накаляються. І може потріскати саме стекло. Тобто бажано їх самого раночку мити. О, я вже відразу подумала про те, якщо вони на даху, яка це цікава забавка. Ну, є зараз досить багато різних швабр такі, що роздвигаються. Ну, наші українці здатні придумати будь-які варіанти, альтернативи. Чи даєте ви гарантію на встановлення сонячної енергетичної системи? Про які терміни може йти мова? Дивіться, з всіма компаніями, які я працюю, це все офіційні компанії, які завозять офіційні всі панельки. Всі вони надають від 10, 12, 15 років гарантії.
Тобто панелька 12-15 років, ми беремо так. 12-15 років. Інвертор 5 років. Але знаєте, будь-які речі, предмети, вони мають здатність зношуватися. Чи можна так говорити про панелі, що там, наприклад, через 5 років вони зможуть там генерувати меншу кількість енергії? Чи дивіться, при купівлі панельок завжди надає фірма такий технічний файлик. В ньому повністю розписано, як працює панель, коли, скільки вона втрачає при кожному році своєї генерації. Найбільше втрачає панелька при генерації за перший рік. Вона втрачає десь до 2% своєї цієї. Протягом 25 років цей період розрахований на 25 років. Тобто термін служби панелі 25 років, не менше. Розрахований на 25 років, тобто за 25 років панелька має втратити лише 20% своєї потужності генерації. Тобто 80% нас має залишитися. Прекрасно. Ви встановили, а потім ще ваші діти можуть сміти. Так, звичайно. Не затрачаючи багато зусиль. З чого розпочалася ваша історія? І як ви дізналися про сонячні панелі? Коли ви їх почали встановлювати? Та й, власне, чи використовуєтеся? Зацікавився я досить давно сонячними панелями, ще в 17-му році, коли все це почалося. Держава у нас, в принципі, почала зелений тариф з 2014 року. В 17-му році я працював з компанією, яка займається комп'ютерною технікою, у них з'явилося обладнання, сонячні панелі і все решта. От воно мене зацікавило, довго вагався, чи треба займатися ними, чи ні, бо, ну, звичайно, це трошки складно, розрахунки і все остальне. Але побудував одненьку для знайомого одну станцію, потім для другого знайомого другу, потім третю і все. Ви працюєте лише на Волині чи і за межами області? Ну, поки що тільки на Волині. В основному всі станції в нас на Волині, по Волинській області. Якою є ваша цінова політика, щоб наші телеглядачі розуміли, на яку суму можна розраховувати? Дивіться, перш за все, є панельки різних цінових категорій. Є дешевші, є дорожчі, є, наприклад, ті родин, вони самі-самі дорогі. Так само, те ми будемо встановлювати. Дивимося, чи це буде криша, чи це металопрофіль криша, чи це буде шифер криша. Тобто кріплення для цих криш трошки різне. Далі, якщо на кришу у нас не вміщаються панельки, або приїжджаєш, я не хочу портити кришу, побудуйте мені каркас. В залежності, чи криша, чи каркас, знову ж таки, ціна міняється. Ну, на даний час я робив розрахуночок середньої вартості панелі. Якщо ми приїжджаємо, монтуємо повністю каркас, все під ключ, десь виходить приблизно 20-20 з половиною тисяч доларів. Це коли ми говоримо про фізичну особу і коли ми говоримо про… Це фізична особа. В нас в державі можна ставити сонячні панелі не більше 30 кВт. Не більше 30 кВт. Тобто ви в РЕСі маєте підписати бумаги на збільшення потужності, написати заяву на збільшення потужності на 31 кВт. Вам РЕС збільшує і відповідно ви будуєте станцію на 30 кВт. Менших станцій практично ніхто не будує. Ну, будували ми 20 на 20 кВт, ну, немає місця, ну, просто нема місця людини і все. Будували на 20 кВт. Є, запитують нас на 10 кВт станції, але в основному… Але оптимально все-таки це 30 кВт. Так. Я ще пропоную нашим телеглядачам подивитися відео для того, аби зрозуміти, який чіткий спектр послуг надає ваша компанія.
виглядає все доволі просто, але знаєте, бувають житті випадки, коли щось йде не за планом. І от, ну, от щось сталося з цією системою, перестала працювати або щось там зламалося. Це можливо? І як у такому випадку діяти? До кого звертатися? Звертатися, звичайно, до інсталятора, тобто до мене. Якщо я встановлював, звертаєтесь до мене, я приїжджаю, підраховуємо, що сталося. Звичайно, можливий град. Я знаю, що є такий град, що б'є ці панелі. Угу. На Волинській області, поки я встановлював цей період, поки що такого граду не було. Була цього року дуже сильна буря, дуже сильна. Нас повалило в парку дерева, і я знаю, що в багатьох так. На одному об'єкті мене так само поламало панелі. Поламало чого? Людина поставила на літній період і не закріпила сам каркас. Ми приїхали, оцінили, замінили за кошт, звичайно, клієнта. Ніяких проблем з цим, звичайно, тобто, немає. В принципі, немає такої проблеми. Да. Ну, дивіться, навіть і панелька була побита, да, стекло побите, але ми її підключили, вона працює, генерувала, практично вона все видавала. Просто побите захисне стекло. А все остальне, в принципі, ціле. Що ж, я дякую вам за розмову. Думаю, що багато хто із наших телеглядачів точно задумався, а чи потрібні мені випадково сонячні панелі, так точно. Вам зичу вдячних клієнтів і задоволення від того, що ви робите. Дякую.